Зійшли час, можливість, щоб ви з нами поділитися цією радістю Різдва Христового через принесення нам цього Вифлеємського вогню. Бо, зрештою, якщо ви правда так, не пустіть, це є проблема. Це є життя. Клас – це є та школа, яка вчить життя у формі гри, але також і долання тих перешкод своєрідних, снігу і так далі. Це все, напевно, наприклад, є практика і кідої, вивчатися у своїх руках і так далі. Тому дякую мені, дякую вам за те, що ви цей час будемо з нами давати цей Вифлеємський вогонь. Вітаємо вас нині з Вифлеємським вогнем миру. Нехай цей вогонь і бажанням миру, як і Божа ласка з вами буде кожної днини, кожної години. Хай вас Бог благословить, а біда загине, хай горя й лиха не буде між вами, щоби згоді жили сестри між братами, до кращої долі, хай вас Бог благословляє. Щиро дякую, бажаємо також, щоб цей вогонь зігрівав наші серця. Символічно, чи це дійсно той вогонь, що приходить з Вифлеєм? Так, ми віримо, що це той вогонь, який перевозить літаками, перевозить поїздами, перевозить різними іншими транспортами, які їздять з кордону, через кордони з країни в країну. І віримо, що це цей вогонь, який горить у Вифлеємі, приходить також до нас. У далекому куточку, майже другого кінця землі, але в нашій церкві, в Київській Білоцькій церкві, Різдва Христової Богородиці. Бог благословить усіх і береже вас під своєю опікою, нехай це Вифлеємський вогонь зігріває нашу парафію, серця наших парафіян, а також всіх людей доброї волі, щоб цей вогонь миру дійсно бути символом, а також започаткуванням більшого, глибшого миру в наших душах, в наших серцях. Слава Ісусу Христу! Слава навіки!